У свіжому випуску журналу «Країна» ексклюзивне інтерв'ю з дипломатом Олександром Харою. Чому Росія має право вето на вступ України в НАТО? Віталій Портников про вплив війни на українців та цінності, що об'єднають націю. Шукайте в точках продажу преси або передплачуйте онлайн. Взагалі у нас дуже, дуже крута нація. Взагалі на нашій землі українські живуть дуже круті люди. Я цим пишаюся. Це була офтальмолог, і вона прямо дуже мене так підхватила і сказала, у вас є шанс. Треба шукати клініки і робити, у вас є шанс трохи затримати сліпоту. А до цього я думала, що вже все. Але щоб ви розуміли, щоб приїхати в Київ, ми стояли в черзі 3 години. Їхали люди теж в Київ. Здавалося, що нема сили, але вони з'являлися. Як я казала, у мене відкривалося 125 дихання. Каже, ви маєте помнити день і годину, коли це сталося, бо це дуже великий біль. Сьогодні спілкуємося з унікальною людиною, ветеранкою російсько-української війни у цивільному житті, практичним психологом, очільницею правозахисної організації солдатських матерів «Мальва» Людмилою Менюк. Дякую за захист, і я знаю, що ваш позивний такий ж, як назва правозахисної організації «Мальва». Що спонукало до її створення? Як тільки почалася війна у 2014 році, на захист нашої ненької України пішли кадрові військові, військові підрозділи, також пішли добровольчі формування. І, на жаль, в законодавстві не було такого терміну, як доброволець, і від цього й не було соціального захисту. Але вже були загиблі, вже були люди, які отримали поранення, які були скалічені, і тому треба було підтримувати соціальний захист таких людей і таких сімей. І ми з моїм молодшим сином Станіславом Мінюком створили правозахисну організацію солдатських матерів «Мальва». І займалися саме цим питанням, а також були, як всі свідомі українці, волонтерами, забезпечували наше військо. Ваш син Станіслав також пішов добровольцем на фронт 2014-го. Яким він був? Так, Станіслав пішов добровольцем. 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар». Пішов в підрозділ нашого друга, нашої родини, Сергія Кавриги, позивний «Лялік». Якими вони були? Знаєте, без пафосу можна сказати, і від щирого серця, це цвіт нації. Це патріоти. Це люди, які любили свою неньку Україну і в перших рядах пішли на її захист. Але ваш син, щоб потрапити до війська, писав не один рапорт, адже не проходив строкову службу в армії, так? Так. Був наполегливим. Так, так. Він стояв на обліку в Гайцівському тоді військкоматі, але згідно медичних показників, він був непридатний до військової служби. У нього були проблеми з хребтом, грижі. І з перших же днів він був в військкоматі, як всі чоловіки моєї родини, до речі. Як всі чоловіки моєї родини. Потім правдами-неправдами мали його призвати, наче 95-ту бригаду. Тільки на строкову поки службу. І він оббивав пороги, і не міг він дождатися, і поїхав добровольцем. Це було липень 2014 року? Так. Служив санінструктором? Санінструктором в підрозділі, де командиром був Кавриго Сергій. 27 липня 2014 року їхня група виконала завдання під Латугіна і загинули.
27 липня. На превеликий жаль. Але ви вирішили продовжувати справу Станіслава. Також пішли до війська, і на той час жінок у лавах ЗСУ було не так багато. Як вас тоді сприймали побратими? Я вам хочу сказати, що у нас дуже специфічний батальйон був, 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар». Чим? В тому, що, знаєте, у нас не було такої якоїсь гендерної нерівності. Да, десь хлопці хотіли захистити жінок, десь на такі посади, якби це не тим, що командування там не до. Просто чоловіки хотіли трошки берегти жінок. Але хіба нас хтось установив, нас українок? Ну так, да, я мріяла бути сапером. Але хлопці кажуть, ні, Малю, ти що така дуже небезпечна робота, давай щось інше. І я так хотіла бути сапером, а мене зразу в штаб діловодом технічної частини. Але я думаю, добре, я збавлю обороти, а потім буде по-іншому. І була нагода, і стала я просто стільцем роти штурмової, а потім головним сержантом роти, а потім і була начальником бронетанкової служби. Ну, я служила до лютого 2020 року. Потім я була, на жаль, списана за станом здоров'я. Пройшла потім після лікування МСЕК, була звільнена по ВЛК. І отримала другу групу інваліда внаслідок війни. Коли вас призначили начальником бронетанкової служби, що це був за досвід для вас? Досвід був в цьому направленні зовсім маленький, тому що я знала бронетехніку, яка була в моєму підрозділі. Це були БМП-1. А бути начальником бронетанкової служби – це треба дуже гарно знати все озброєння, яке є в батальйоні БТ-техніки. Це танки Т-64 у нас були, це БРДМи. Два БРДМ, два Л-1, це коли дві дверки для десанту з двох сторін. Це БТР-60, БТР-70, навіть Саксон-1 у нас був. Тому треба було гарно знати бронетехніку, для цього треба було її вивчати і теорію, і практику. І десь я була трошки розгублена, але мене дуже підтримали хлопці мого підрозділу. Взагалі батальйона, міхводи, ті, хто екіпажі на бронетехніки. І сказали, Мальва, ти зможеш. Мальва – це мій позивний війську. І ми тобі допоможемо. І дійсно, дуже багато допомагали, показували. Я приїжджала, ми вивчали. Навіть спробували з хлопцями разом і гусеницю натягували, міняли, бо у нас якраз був ізос гусениці там, і ми нові ставили, ті знімали. Я з ними, настільки в мене хватало сили. Але так от і стало, до речі, чим я пишаюсь, одним із кращих начальників бронетанкової служби війську. Хоча я була сержант, а це старша лейтенантська посада. Мені не могли дати звання, бо тоді перше офіцерське звання надавалося до 45 років. А на той час, коли я вже претендувала на начальника бронетанкової служби, то мені вже було 52 роки. В лютому 2020-го, ви вже говорили, після отриманого поранення і контузії ви були комісовані з війська за станом здоров'я. І саме в цей період ви написали свою картину «Квітучі маки», що зараз зберігається в музеї АТО в вашому рідному місті Гайсин. Як ви створювали це полотно? Справа в тому, що в мене була втрата зору, і перспектива була така, що повна сліпота. І я намагалася до цього підготуватись. Навіть коли я заказувала меблі кухонні, вони були з такими зрізаними кутами. Я вчила себе, закривала собі очі, як ходити по своєму будинку,
І дуже я не взагалі не вмію малювати. Але мені так хотілося, це була моя мрія. І я почала, для мене було дуже тяжко. Десь було вже намальовано більше 2/3 цієї картини. І зір все гірше, гірше ставав. І якраз у мене вже була МСЕК, я проходила. Багато людей дуже жаліються на МСЕК, а в мене МСЕК дало друге життя. Зараз розкажу, який випадок. На МСЕК у мене там було декілька спеціалістів, і один із них – це була офтальмолог. І вона прямо дуже мене так підхватила і сказала, у вас є шанс. Треба шукати клініки і робити, у вас є шанс трохи затримати сліпоту. А до цього я думала, що вже все. І було зроблено мені в Вінниці, в клініці професора Сергієнка, 5 операцій. От я сиджу перед вами. Після Великої війни я трошки гірше бачу, тому що там не можна було таке фізичне навантаження. Але я бачу, наскільки ви гарно. А можете пригадати ваше 24 лютого 22-го року? Так, можу. В мене на той час гостила моя посестра. Я зараз не можу назвати її ім'я і прізвище, тому що вона є в війську. Можу одне сказати, що вона артилеріст, дуже крутий. Сама вона з Бахмута. І ми з нею це обговорювали. І взагалі ми думали, що війна, ми ждали вже на 18 лютого, ми були готові. У нас були зняті кошти, як кажуть, налічки. Була заправлений автомобіль, повний бак і кілька каністр запаса палива. Був зроблений невеличкий запас продуктів. І були складені всі документи, і наші, і нашої посестри. І вони були сховані. Ми готувалися. А які ваші були перші дії того дня? Ще більше скажу, що спілки учасників АТО Гайсіна-Гайсівського району разом з нашим головою Миколою Данилюком і наші хлопці, дівчата, хто в спілці, ми це обговорювали, ці теми, і у нас був план один, план два ще тоді. А саме 24-те ми мали ще 21-го вдалося вже виїхати до нашого батальйону. Але нам прийшла смс-ка, що ждіть особового розпорядження. Ми тоді не знали, що це наш батальйон вже був в оточенні. 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар» під Маріуполем. 24-те якось так не спалося. І я вийшла попалити під навіс нашого будинку. Це було десь без чогось 4, як відчула щось. І почула взриви. Але я на той час не розуміла, що це ракети. Бо раніше я не була свідком, як приземляються ракети. Зразу вибігла наша посестра, чоловік мій. Ми не могли оприділити відстань, бо не знали, що це. Це тоді було між Гайсінами і Уманю. Але пізніше ми почули, як летить тяжкий літак на низькій висоті. Ми зрозуміли, що це може бути десант. І ще до офіційного цього, що сказали, оголошення, що війна, ми вже зрозуміли, що війна почалася. Я вже почала дітям дзвонити. І вже потім з'явилася інтернет. Але в Гайсині у військкоматові одразу пішли, так, щоб записатися до війська, але вас не взяли. Насамперед ми не військкомат пішли, ми зразу всі зустрілися в спілці АТО. Раненько ще всі. Бо я ж кажу, що у нас вже були, ми обговорювали ці сценарії. І потім вирішили, да, нам сказали, ребятки, до вас потім хід дійде, ви інваліди, і не зараз.
Ми кажемо, то ми маємо досвід, ну, поки. Ні. І ми зібралися, созвонилися, з ким могли созвонитися. Потім ми мали долучитися до нашої посестри, побратимів, вони в ССО. Уже бої не відбивали в стороні Житомирщини. Але вже до них ми не могли доїхати, і ми поїхали на Київ. І в Києві через Печерський військкомат ми були призвані 205-й батальйон ТРО. Це, мабуть, була дивна картина, коли всі з Києва, а ви в Київ. А ви знаєте, вона була дивна і не дивна. Багато машин їхало з Києва, але щоб ви розуміли, щоб приїхати в Київ, ми стояли в черзі 3 години. Їхали люди теж в Київ. Ми там не одні були, дуже багато. І в більшості це були чоловіки. І хто мілітарів, діти, тобто вони їхали захищати Київ, Київську область. Всі розуміли, треба ворога десь раніше встановити. Наскільки це можливо. Тому ми не одні були, дуже багато людей було. Чим я дуже пишаюся. Яким ваш був досвід під час повномасштабної війни? Які ваші були обов'язки у війську? Ну, як у будь-якому військовому підрозділі, ми були в определеному там такому підрозділі. Я була в роті, чоловік був там, взвод у нього інший був. Зараз не буду поки називати, але для мене було дуже дивно, по-перше, я ніколи не чула, що таке ТРО. І для мене було дивно, що там нема артилерії, що там нема бета-техніки. Але той запал, той дух хлопців, дівчат, дядьок, тіток показував про те, що перемога буде. Потім в нашому батальйоні була створена родна тактична група, і вже такі дуже серйозні бої ми приймали участь, це Сєвєродонецьк. Це там вже у нас так було серйозно. Була я на посаді старший бойовий медик родна тактичної групи. А потім стала сержантом з матеріально-технічного забезпечення. Ну так, пройшли Сєвєродонецьк, пройшли Бахмут. Дуже з крутими людьми війна нас вела, дуже. З якими я дуже пишаюсь тому, що я взнала в своєму житті таких людей, від кого є чому навчитися. На жаль, загиблі, є безвісті пропавші. Людина на війні, на нулі, це завжди на межі можливості. Цивільним це неможливо уявити, але таке питання, де ви знаходили сили, де, як справлялися з втомою? Ви знаєте, я не раз задумувалася над цим питанням, бо іноді, коли ми з чоловіком моїм, бо він мій побратим, вспоминаємо якісь ситуації, мені навіть не віриться, що я могла це пережити і що мала я у фізичну силу. Це адреналін, це відданість справі, це мотивованість. І Божа поміч. Я вірю в Господа. Я завжди відчувала Його допомогу. Вже здавалося, що нема сили, але вони з'являлися. Як я казала, у мене відкривалося 125-те дихання. Бо треба було виконати свій обов'язок. А як-небудь не вміємо. Вміємо тільки дуже круто це робити. На відміну від 2014 року, зараз у війську чимало жінок. І ви, як жінка-військовослужбовиця, знаєте, як ніхто, нагальні потреби. Які вони зараз? Справа в тому, що коли я служила в Айдарі, то у нас дуже багато жінок було. Є зараз в Айдарі багато жінок, хто стали офіцерами. Тут в моєму батальйоні теж були, але в нашій родинно-тактичній групі тільки нас було 2, я і Свята наша, позивний Руденька,
хороша дуже дівчина і фахівець. Вона, до речі, стала старшим бойовим медиком роти. Потреби дуже добре, що вже звернули увагу на жінок військовослужбовців, на їхні фізіологічні якісь потреби. Дуже добре, що є вже, їх ще масово нема, але вже поступають в військо. Це бронежилети для жінок, це білизна для жінок, жіночі форми, бо у нас трошки інші фігури, трошки треба вищі. Якби і на багато що звертають увагу, і це дуже добре. А чи змінює людей війна? Так. Я вважаю, що змінює. Змінює моя думка дуже в гарному сенсі в тому, що людина стає більш відповідальна, більш дисциплінована, тому що вона бачить, що це є дуже важливо на війні. І довіра. Довіра саме до своїх побратимів. На жаль, коли от повертаються наші хлопці, дівчата з війни, чи приїжджають в відпустку, в них звужується їхній круг знайомств, встановлено з тими, кому довіряють. Якщо раніше там з кимось спілкувалися, бо ну так, то зараз вони вже не будуть. Буду писати грант, щоб моя робота оплачувалась, бо я для себе вирішила, що я безкоштовно буду надавати допомогу діючим військовослужбовцям, їхнім родинам, сім'ям безвісті про зниклих і сім'ям загиблих, і сім'ям поранених. І тому у мене зараз в основному такі клієнти. І в мене зовсім нема коли приймати людей, ну так скажемо, цивільних. Хоча я гарний фахівець в багатьох напрямках. Mm-hmm. Я хочу ще розширюватися. Якщо напишу грант, зберуся, я хочу ще взяти двох психологів і працювати далі. Також ви зараз розповідаєте всьому світу про російсько-українську війну, розповідаєте правду, побували в багатьох містах, на багатьох заходах, і, звісно, спілкуєтеся там з ветеранами війни з інших країн. Що вражає від цього спілкування вас і що вражає їх? Я дійсно займаюся міжнародною адвокацією, була в Давосі, була в Штатах, в чотирьох штатах Сполучених Штатів Америки. Зараз я виїжджаю в Німеччину, в Берлін на конференцію. Розказую правду, правду про жахи війни, те, що особисто я бачила. Розказую про те, як нам з недостатком зброї воювати. Що вражає мене в їхніх ветеранах, це їхня єдність, гарні можливості для розвитку, для навчання, для відкриття бізнесу їхніх ветеранів. Що вражає їхніх ветеранів про нас? Саме коли ми ділимося нашим досвідом військовим, коли ми розказуємо, як не вистачає боєприпасів, як нема підтримки, як російський агресор не придержується конвенційних ніяких правил, як ми не можемо, Червоний Хрест не може бути не тільки на санінструкторі, але й на шпиталях польових, для них це дивно. Ми розказуємо, в яких умовах іде евакуація, і це їх вражає. До речі, можу сказати, що спочатку, якщо ми брали досвід навіть воювати, навчалися у багатьох іноземних спеціалістів, я маю на увазі досвіду багатьох країн, то зараз вони вже вчаться у нас. Також, як робота вже теперішня моя, це психологічна допомога.
дуже багато іноземних фахівців вже навчаються у нас, тому що у нас тут дуже великий об'єм роботи для таких фахівців. Я маю на увазі психологію, психологічна допомога і дуже великий об'єм. І ще ніде в світі так не працюють з полоненими, як у нас. Нині спостерігаю у соцмережах, що ви разом із Міжнародним благодійним фондом «Сильні разом» допомагаєте ЗСУ, по-перше, а по-друге, проводите зустрічі із учнями шкіл багатьох. Приємно дуже спостерігати за світлинами, за відео. Дякую. Якими є сучасні українські діти, на вашу думку? Ой, чудові. Ви знаєте, ви задали це питання, і мені так якось зразу радісно стало на душі. Знаєте, наші діти, вони незвичайні, вони дуже відкриті, вони дуже такі питливі, вони все хочуть знати, як це будується, як це працює, щирі, патріотичні. Це говорить про те, що в сім'ях цьому приділяється увага. Діти дуже розвинуті, добрі, дуже круто. З дітьми працювати дуже круто. І з вчителями, до речі. Дуже гарні вчителі, дуже гарні люди. І це дуже надихає. Надихає на працю, надихає на розвиток, надихає на багато справ. Знаєте, коли спілкуєшся з такими дітьми, і вони тобі задають питання, і ти десь розумієш, що в тебе десь знань мало, тобі ще треба щось вивчити. Дуже круто. Сільські школи, міські школи, дуже круто. Ліцеї, університети, бо буває, я їжу по різних містах, мене запрошують. Коли в мене є можливість, я завжди приймаю участь. Так, зараз війна стосується практично кожної родини, на жаль. І деяким людям психологічно витримати це дуже важко. Як ви порадите, як не дати зникнути світлим мріям? Людина, знаєте, тут так багато можна говорити, я можу цілу лекцію читати на цю тему. Будь ласка. Бо зараз, якщо я включу психологіню, то це буде дуже довго. Але ми маємо знати, що зараз йдуть такі коливання в наші психіці, і вони є у всіх. І мати спілкування, озвучувати, не стидатися один одного. Дуже добре, коли людина має свого психолога. Я би це радила кожному, бо це дуже круто. Я, наприклад, маю свого психолога, мій чоловік має свого психолога. Мої діти теж мають своїх психологів. Це дуже круто, тому що йде війна, і ми в такому зараз стані коливань. А ще це помірне фізичне навантаження, це навчитися елементарним методам саморегуляції і не забувати мріяти, бо це дуже круто. Але жити не тільки майбутнім, жити зараз і тут, не жити відстроченим життям. Але мрія має бути. Завжди. І до неї йти. Але щоб дойти до своєї мрії, ми маємо бути психологічно здорові. Чи змінилися ваші мрії за період війни? Які ваші мрії були раніше і які зараз? Частково змінилися, частково ні. Як у всіх українців, в мене є сама головна мрія. Це щоб закінчилась війна, щоб ми відбудували нашу неньку Україну, щоб ми були підготовлені для того, щоб давати відсіч ворогу, тому що Росія нікуди не дінеться, це наш сусід, і ми маємо готові бути до нових до нової їхньої агресії. Але є такі більш інші мрії. А деякі мрії надавали сили вижити. В Бахмуті, коли ми були, нас називали залізні люди. Я хлопцям озвучувала дуже детально
розказала, що в мене є цоколь біля хати, якщо залишаться живі, я там построю барбекю круте, і ви будете до мене приїжджати. Настільки детально це я розказувала, що коли я построїла це барбекю, воно в мене дійсно є, і висилала їм фото, бо де хто вже був у відпусках, у нас вже були. То вони кажуть, а отут отак мало бути, а тут отак, настільки вони запомнили. Зараз теж в мене є такі більш малі мрії, це вивчити англійську мову. І поїхати до... Буду я мандрувати тоді, коли війна закінчиться. Просто мандрувати. Не з адвокацією, коли розказувати про війну, просити озброєння, просити ракети, просити ППО. У мене ще є мрія. Я дуже хочу. У мене 11 червня – день народження. Я знаю стільки багато людей, незаможніх за кордоном. Може, хочуть вони мені скинутись на банку, бо я хочу купити ППО для міста Мільйонника. Я хочу купити ППО для Харкова. Я хочу купити ППО для Одеси. Мені хочеться захистити ці міста, бо я дуже сумую і плачу, коли стаються ці трагедії. І десь відчуваю свою безпомічність в тому, що я не можу їх захистити. Мені так би хотілося цим містом отако закрити, щоб я мала великі крила, я б їх захистила. Такі мрії, як у всіх українців. А англійська мова мені потрібна для кращої комунікації. Під час Великої війни ви також отримували поранення. Можете поділитися цим? Травми. Травми були? Таке, як контузії, то це ще у всіх хлопців, хто був на передовій, тому що дуже інтенсивність велика, обстрілів, інтенсивність війни. Це так. А травчики не всі я розуміла, що я їх отримувала. Це вже коли ми їхали на ротацію в Київ після Бахмута, я просто зрозуміла, що зі мною щось не то, і як я ламаюсь просто почасово. Ми коли їхали на Київ, останавливались на заправках, десь каву попити, десь машини дозаправити, бо багато було своїх машин, а заправляли ми їх тільки на заправках за свій рахунок. То я вже не могла виходити з машини навіть своєї. А коли вже в шпиталь мене доставили, то доктор мені сказав, що у вас перелом сустава руки. Ну, воно тут видно, я вдіваю такий браслетик, щоб не так було видно, бо вона дуже деформована. Каже, ви маєте помнити день і годину, коли це сталося, бо це дуже великий біль. Я не пам'ятаю. Була така інтенсивність і напруження, що я цього не пам'ятаю. Мені здається, що я там була сама здорова в світі людина і сама сильна. Я ще хлопцям казала, бо я приймала участь в іграх нескорених до Великої війни, і казала, якщо я виживу після Бахмута, я обов'язково буду приймати участь, тому що я зараз бігаю як чемпіон світу. Але ви відчули біль уже, коли в дорозі до Києва, так? В дорозі так? Дуже була спухша рука, я не могла пальцями. Але я не пам'ятаю, коли це було. А що вас найбільше вразило на Великій війні? Люди. Мої побратими, посестри. Я, так як я маю бойовий досвід, у мене було 3 контракти. Я фаховий військовий, виходить. Але що мене здивувало, це мої побратими, посестри в ТРО. Це 80% із них ніколи не служили в армії. Це люди, які, мабуть, ніколи не думали, що вони будуть в війську. Це люди, які, мабуть, навіть не думали, що в них є такі здібності. Щоб ви зрозуміли, які професії цивільні мали мої побратими в ТРО.
журналісти, режисери, артисти, співаки, науковці. У нас завжди були доктори наук. Один із моїх побратимів, він доктор філософських наук. Це айтішники, які працювали на дуже круті компанії міжнародні. Взагалі, дуже крупні підприємці. Депутати, коли кажуть, що депутати не воювали, це неправда, і воюють досі. Коли кажуть, що діти депутатів не воюють, це теж неправда, в моєму підрозділі були. Коли кажуть, що діти багачів не воюють, це теж неправда. У нас були дуже з високим таким матеріальним ступенем забезпечення, мої побратими, на жаль, дехто з них і загинув. Щоб ви розуміли, мій побратим Денис, який загинув, то він у військо приїхав на машині Порше, в крутішому пальто з норковим комірцем. І це був дуже крутий воїн, дуже крутий воїн. Я думаю, що він, мабуть, сам і не знав, що він зможе бути таким крутим воїном. Це люди, які були в родно-тактичній групі. Наш командир музей, журналіст, піар-менеджер, який до Великої війни 16 років тому тільки був, закінчив військову кафедру. А це один з самих крутих командирів, яких я бачив у своєму житті. Підрозділи маю на увазі роти. Яник, багато дуже крутих хлопців. І я оцим пишаюсь своїми українцями, які так швидко вчаться. І взагалі у нас дуже, дуже крута нація. Взагалі на нашій землі українські живуть дуже круті люди. На цій війні усвідомили свою місію на землі? Знаєте, це все те, як ми розуміємо слово «місія». Якщо це не в такому якомусь ракурсі дуже великому, то, мабуть, да. Я розуміла, що не просто так я осталась жива на цій війні. Бо була дуже інтенсивність боїв, загроза, небезпека, Сєвєродонецьк, Бахмут. І колись я собі задала таке в шпиталі питання, якщо я осталась жива, значить для чогось. І зрозуміла, що я маю вибрати займатися тим, чим я мріяла завжди займатися, психологією, допомогою психологічною. І, мабуть, це моя місія. Моя місія – допомагати, моя місія – займатися міжнародною адвокацією. Моя місія – бути корисною собі, своїй родині, своєму українському суспільству. От в цьому, мабуть, моя місія. Так, вона в мене є.